Президент Зеленський вже оголошував війну олігархам. Вони дуже не хотіли б, щоб так їх офіційно називала держава. Оголошував війну контрабандистам. Це економічний тероризм проти України. А тепер Зеленський оголосив війну ще й закону. Ми його переламали. Які наслідки матиме ця війна? Це ж просто руйнує взагалі повністю устрій держави. Як Зеленський освоїв найгірші практики «я так хочу» у попередників? Це ж він з'явився, коли був той злочинний режим, а ми ж новий злочинний режим. І як Верховний суд 5 разів офіційно зафіксував порушення президентом закону. Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. Ви на каналі Бігус.Інфо. Не перемикайтесь, зараз почнеться. Мої вітання. Ви дивитесь Бігус.Інфо, мене звуть Денис Бігус, і сьогодні в нас ефір про хочушеньки. Це основний, за моїм відчуттям, мотив, який рухає Володимиром Зеленським. Хочушенька – це коли щось робити не варто, але дуже хочеться. Тому чорт з ним, гайнемо вперед, не враховуючи наслідки. Причому, про що саме це хочу, не так вже й важливо. Воно може бути поганим, а може бути хорошим. Може мати якусь мету, якої в результаті не досягнуть, паралельно поламавши все навколо. Але може бути і просто бикуванням царської величі, то вже ситуативне. Це хочу, як основна рушійна сила, простежується практично в усьому. У рішеннях РНБО, які красиво на початку виглядали, але їхній результат загалом ні про що. У законодавчих ініціативах, наслідки яких не прораховані навіть на півкроку. У призначеннях геть непридатних людей на посади, що позавчора яскраво довів заступник міністра внутрішніх справ, призначений саме за квотою знайомства із Зеленським. У звільненнях людей, які не подобаються. От про це наш сьогоднішній ефір. Зі звільненнями, бачите, трохи складніше, тому що коли призначили якесь очевидне мурло, то все просто. Коли незаконно звільнили якесь таке ж мурло, то виникає внутрішній конфлікт. Принаймні в мене виникає. Бо з одного боку думаєш, воно давно має бути звільнене і посаджене. А з іншого боку, ти дивишся, як це робиться, і думаєш, Господи, ну припини гвалтувати вже закон. Тим більше, що оце гвалтування все одно результату не дасть. Президент перемагає і ламає. Все-таки ми перемогли цей момент. Ми його переламали. 2 нових суддів від президента України до Конституційного суду, з 7, що обрали, 2 я призначив. Конституційний суд не здається і відповідає. Конституційний суд відтермінував присягу суддів, яких призначив Володимир Зеленський. Президент занепокоєний ситуацією. В результаті під кінець року ми отримали новий виток війнушки між Володимиром Зеленським і Конституційним судом. Тільки тепер ця війнушка відбувається вже на самому краю конституційного безладу. А все тому, що Володимир Зеленський дуже любить прості рішення. Символ цієї любові навіть ось ця табличка на Банковій. Помінявши табличку «Адміністрація президента» на «Офіс президента», Володимир Зеленський зміг виправдати призначення Андрія Богдана. Люстрованому Богдану закон про очищення влади строго-настрого забороняв очолювати адміністрацію президента. Ну вуаля, можна просто поміняти табличку. Бо закон про очищення влади забороняє очолювати адміністрацію президента, а про Офіс президента – ні слова. Або от ще варіант. Що робити, якщо дуже хочеться накласти санкції на українських контрабандистів, а закон про санкції дозволяє накладати їх на громадян України тільки за терористичну діяльність? Ну от. Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України. Та-дам! І дарма, що в українському законодавстві немає такого поняття, як економічний тероризм. Обґрунтування придумали, не подобається, ну що ж. І ось такі запалення юридичної хитрості можуть спрацьовувати іноді. Але справжня законна їхня доля – обломлюватися. Ну і вам може здатися, як же ж воно обламається, це ж президент. Але справа в тому, що президентські акти можна оскаржити у Верховному суді, іноді цілком успішно. Наша сьогоднішня історія про 5 судових поразок Володимира Зеленського.
про зафіксовані порушення закону людини, яка перед виборами обіцяла: Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. а після виборів урочисто присягала. Додержуватися Конституції України і законів України. Історія про те, як запалення юридичної хитрості Зеленського наростає і може перерости в тяжкий менінгіт для всієї держави. Ну, це ж просто можна говорити слова, які там трохи заїжджені, та неконституційно, там нелегітимно і так далі. Але це ж просто руйнує взагалі повністю устрій держави. Кенсел-практика Зеленського почалася ще у 2019 році. Одразу після інавгурації йому захотілося звільнити члена Нацради з питань телебачення і радіомовлення Володимира Горковенка, призначеного Порошенком. Повноважень для цього у Зеленського не було. І тоді з'явилося те саме просте рішення. Одним із перших своїх указів Володимир Зеленський просто скасував указ Порошенка про призначення Горковенка членом Нацради. Ми проводимо прес-конференцію, тут приходить смс-ка, якби кидають мені друзі посилання на сайт Офісу Президента, де написано, що мене звільнено шляхом скасування указу. На той час підстав для мого звільнення не було законних. Я навіть тільки що пожартував, що для цього потрібно, щоб я помер. Але я живий, я стою, я розмовляю, якби і підстав немає. Це означає, що я або сам написав заяву, я не писав, або я помер. Очевидно, напевно, друга причина – я помер. У нас все ж таки права держава і суди ще ніхто не відміняв. Вже в грудні 2019 року Верховний суд виніс рішення. Таке звільнення є незаконним. Чому? Абсолютно логічне, просте пояснення, що указ про призначення – це фактично як ракета, яка виводить в космос супутник. Вона виводить, згоряє, супутник працює, ракета падає. Все. Це акт, який тільки засвідчує вступ в повноваження. Все. Це називається індивідуальним актом одноразової дії. Я зараз не буду вдаватися до карколомних цитат з рішення чи позиції Конституційного суду, поясню на життєвому прикладі. Указ про призначення – це як прохід в київський метрополітен. Ти пікнув, пройшов турнікет і сідаєш у потяг. І немає значення, якщо київський метрополітен потім визнає твій прохід недійсним. Ти сідаєш в потяг і маєш право доїхати до кінця. Зеленський подав на рішення Верховного суду апеляцію і програв її. Правда, поновитися Горковенку це не допомогло. Місце вже було зайняте іншою людиною. Але судові рішення зафіксували порушення закону з боку Зеленського. А це дало підставу одразу ж згадати передвиборчу обіцянку. Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. Звернусь до президента з листом, так ви виконаєте свою обіцянку, підете? І мені тоді прийшла така дивна відповідь, що президент насправді не мав на увазі, що він піде сам. Мав на увазі про те, що він нетерпимий до порушення закону іншими. Тобто виходить так, що я порушувати можу, інші не можуть. От і все. Така яскрава цитата, що неможливо втриматись від зачитування. Щодо обіцянки кандидата в президенти України Володимира Зеленського залишити посаду в разі свідомого порушення ним закону, вона зроблена в контексті розмови про неприпустимість існування корупційних схем в управлінні державою. І позиція глави держави з цього питання залишається незмінною. Не зіграла обіцянка словом. Що можна винести з історії з Горковенком? На перший погляд, те, що як мінімум з грудня 2019 року Володимир Зеленський мав усі підстави здогадуватися, що практика звільнення шляхом скасування указів про призначення незаконна. Але насправді Володимир Зеленський мав здогадуватися про це ще значно раніше. Бо Це ж було вже. І про це прямо говорить Верховний суд. У своїх рішеннях по Горковенку суд нагадує про одну дуже відому справу одного з попередників Зеленського. Руки повідрубаю. Ні, не цього. Ще попередніше. Вікнить для себе Україну. І не цього. Ще попередніше. Оці руки нічого не крали. Ось цього. Бо нехай руки президента Ющенка нічого не крали, зате вони підписували таке, що потім гучно скасовувалося в судах. Давайте трішки пірнемо в історію. Не лякайтесь, не глибоко. Перш ніж ми пірнемо, невеличкий сюрприз. У нас на Ютубі є спеціальне відео з хорошими новинами, доступне тільки для тих, хто нас підтримує.
Тому, якщо ви хочете отримувати такий доступ до ексклюзивів і загалом долучитися до викриттів, то посилання на Patreon є в описі під цим відео. На донат також. І, до речі, там є подарунки для тих, хто підтримує нас на $10 або більше. Ну, а тепер все, пірнаємо. Ти сидиш в оточенні знаних юристів, які розуміють, що від них хочуть, і шукають там якісь оці способи напівлегітимно чи майже легітимно. А іноді вони кажуть так, він піде до суду, але там у нас, ми там можемо все проконтролювати, приблизно так. Це спогади голови адміністрації Ющенка. Ющенко також полюбляв прості рішення. В квітні 2008 року захотів звільнити суддю Конституційного суду Сюзанну Станік і просто скасував указ, яким за 4 роки до того Станік призначив на посаду Леонід Кучма. Це мені нагадує ситуацію операції Віцин, який висмикнув нижній горшок. Тобто хтось прорахував, що якщо забрати оце указ, де він там з'явився і коли, а тут же ще яка логіка, це ж він з'явився, коли був той злочинний режим, а ми ж новий злочинний режим. Тому от це дуже, це, як кажуть у нас, політико-правові рішення, де значно більше політики, ніж права. У той час ЗМІ називали автором такого простого рішення юриста Ігоря Пукшина. До речі, Андрій Богдан працював у Пукшина в юридичній фірмі. Однак сьогодні Пукшин говорить, що і тоді, і тепер вважав таку практику звільнення скасуванням призначення незаконною. Я пам'ятаю, і от єдине, що я пам'ятаю, це я категорично був противником того, що не можна, скажімо так, скасувавши указ, звільнити людину. Це абсурд. Абсурд. В усіх судах це звільнення визнали незаконним. Остаточно це закріпив Верховний суд в 2010 році. І нагадав про це Зеленському в 2019-му. І продовжує нагадувати. Але апетит Зеленського до простих кенсел-рішень тільки наростав. У червні 2019 року він скасував укази Порошенка про призначення 2 членів Вищої ради правосуддя, органу, який подає суддів на призначення, звільняє їх і притягує до відповідальності. Звільнені звернулися до суду, але потім відкликали позови. Можливо, це ще більше розпалило президента, бо у вересні 2019 року він видав нове ноу-хау у цьому ж кенсел-руслі. Скасував укази Порошенка про присвоєння дипломатичних рангів 3 нардепам – Артуру Герасимову, Володимиру Ар'єву та Георгію Логвинському. От подобається Зеленському скасовувати укази Порошенка і все тут. Усі троє подали позови до Володимира Зеленського до Верховного суду, і усі троє виграли. Бо, цитую рішення по Герасимову, указ прийнятий поза межами повноважень президента України та з порушенням норм закону про дипломатичну службу, а тому підлягає скасуванню. І таке у всіх 3 справах. На ці рішення Зеленський подав апеляцію, але його кенсел-фантазії після цього трохи затихли. Ненадовго. У жовтні минулого року почалася криза. Конституційний суд зніс електронне декларування посадовців. І це, звісно, треш. Президент почав реагувати. Але, як завжди. Ми не розуміємо, а який сюрприз Конституційний суд зробить завтра. Чи післязавтра. Мені здається, що дуже небезпечно постійно чекати. Треба робити швидкі, але адекватні кроки. Швидкі? Адекватні? Ой, минуло всього півроку, і у президента стався рецидив. Зеленський скасував укази про призначення суддями Конституційного суду Олександра Тупицького і Олександра Касмініна. Хоча на той час Верховний суд вже пояснив йому незаконність. Та й знову ж таки. Це ж було вже. Дійсно, через Раду національної безпеки і оборони ввів те рішення своїм підписом, щоб заблокувати руйнування всіх антикорупційних реформ. Заблокував дії Конституційного суду, вважаю неправомірним. І не тільки я, а рішенням РНБО. Все ж таки не я один. А моїм підписом я ввів в дію. Так, цього разу Володимир Зеленський не просто видав указ про скасування указу, а отримав рішення РНБО і його ввів в дію своїм указом. Але це фактично те саме. Та досить вже.
Президент не може своїм рішенням звільнити суддю Конституційного суду. Крапка. Тому, як би воно не було оформлено, скасування, указів, звільнення, можна так само зараз, я видам указ про скасування, про звільнення президента з посади. Тобто це матиме точно таку саму юридичну силу. З цим, звісно, погоджується і адвокат, який представляє одночасно і Олександра Тупицького, і Олександра Касмініна. Таке скасування не має юридичної сили, адже акт індивідуальної дії вичерпався. Вже немає чому набивати чинність. Але якщо ми заходимо на сайт Офісу Президента, представництва Офісу Президента, ми бачимо публікацію, де президент сказав, що судді Конституційного суду можуть йти на заслужений відпочинок. Обидва ці укази мною скасовані. Вказані особи можуть відправлятися на заслужений відпочинок. На сьогоднішній день, що дуже важливо, Тупицький і Касмінін є суддями Конституційного суду України. З ними трудові відносини не припинені. Так, незалежно від наших антипатій, і Тупицький, і Касмінін залишаються суддями Конституційного суду. Це варто запам'ятати, ми ще до цього повернемося. Незаконність цієї спроби їхнього звільнення знову підтвердив Верховний суд у першій інстанції. Але цього разу влада не обмежилася поданням апеляцій. Спочатку на сайті Офісу Президента з'явилася критична замітка. Це рішення Верховного суду з особливим цинізмом ухвалено у день ухвалення Верховною Радою України законопроекту номер 5068 про очищення Вищої ради правосуддя. Вважаємо це рішення, ухвалене в інтересах Тупицького ОМ, підготовкою до спроби знищення судової реформи в Україні через важелі Конституційного суду. В ефірі телеканалу Ріната Ахметова, тоді вони з Зеленським ще дружили, реакцію влади продовжила Юлія Мендель, якщо ви ще пам'ятаєте, хто це. Закореніло корумпована і кумівська система опирається і не хоче змінюватися. А Державне бюро розслідувань бігом відкрило кримінальне провадження, щоб розслідувати зловживання владою суддями Верховного суду. І все це через, ще раз нагадаю, цілком передбачуване рішення. Тим часом сам судовий процес влада затягує. Принаймні, так каже адвокат Тупицького і Касмініна. Офіс президента, представники Офісу Президента затягують розгляд цієї справи. Вони заявляли і в суді першої інстанції низку клопотань то про зупинення, то про закриття провадження. То у Великій Палаті заявили клопотання про зупинення провадження. Велика Палата розглянула це клопотання, у задоволенні цього клопотання відмовили. Навіщо затягувати, питається? Або в Офісі Президента придумали ще одне просте рішення. Поки триває суд, зайняти місця в Конституційному суді, щоб цим двом не було куди повертатися. Як з Горковенком. Тому Банкова провела конкурс. І нещодавно на своєму прес-марафоні президент Володимир Зеленський урочисто повідомив. Все-таки ми перемогли цей момент. Ми його переламали. 2 нових суддів від президента України до Конституційного суду, з 7, що обрали, 2 я призначив. Переламали, ага. От тільки є одна проблема. Одна, але велика. Ніяких вакансій в Конституційному суді не було, бо звільнення Касмініна і Тупицького не має юридичних наслідків. Уявити собі неможливо, наскільки це небезпечно для Конституційного суду і для конституційного устрою держави в цілому, коли конституційних суддів призначають на вакансії, які юридично відсутні. Це ж просто можна говорити слова, які там трохи заїжджені, неконституційно, нелегітимно і так далі, але це ж просто руйнує взагалі повністю устрій держави. І це не загальні фрази і не абстрактна критика. Йдеться про цілком конкретні наслідки. По-перше, буде ситуація кілька місяців тривати, коли в нас в 2 кріслах будуть сидіти 4 людей. Це просто абсурд. Ці особи, ці судді будуть вважатися призначеними не конституційно і нелегітимно. Це означає, що вони, як такі статусу судді Конституційного суду, він буде просто підвищений. Незрозуміло, чи є він, чи немає, призначений неправильно. І це підважить повністю легітимність всього складу суду. Легітимність складу суду і легітимність рішень, які він прийматиме. Тобто призначення переможців конкурсу до Конституційного суду може ще більше розбалансувати всю систему.
Таке вже трапилося в Польщі. Там зараз несеться приблизно таке саме, через що у Польщі з Європою серйозні проблеми у стосунках. Ми щасливі, що Володимир Зеленський таки рухає країну в європейські практики, але це от саме не ті практики, які треба. Треба тут мати кепу. Що виходить? Виходить, що президент Володимир Зеленський для того, щоб покрити одну свою незаконну практику, ставить державу на край ще більшого хаосу. І це не історія про те, хороші чи погані Тупицький, Горковенко чи навіть Станік. Це історія про те, як кенсел-культура Володимира Зеленського вбиває рештки правової культури в державі і розбалансовує і так нещасну конституційну систему. Можна сказати, навіть скасовує її. Чи, як сказав Володимир Зеленський, переламує. Ну і якщо ви додивилися вже досі, то залишилося зробити одну єдину річ для того, щоб закрився гештальт. Перевірте, чи ви підписалися на наш канал. Ще зовсім трішки і нас буде вже 500 000. Так що, якщо ви ще не, то тисніть кнопку підписатися під цим відео. Є? Дякуємо. Ще раз, щоб бути зрозумілим, про що це ефір. Це відео про те, як Володимир Зеленський захопився тим, що його «хочу» понад усе. І в результаті програє суди. Президент, який обіцяв, що він піде, якщо порушить закон, увішаний судово доведеними порушеннями і тепер має вигадувати якісь пояснення. Недолугі. Особливо сумно в ситуаціях, коли програються справи типу Тупицького, який суцільне фу-фу-фу. І навіть доки ми знімали цей ефір, потрапив під американські санкції. І його треба було б звільнити. Але так як «хочу» все переможне, його звільнили швидко і в такий спосіб, що притомного результату не очікується. А особливо небезпечно, що на одне «хочу», але бодай хороше, припадає десяток відверто поганих. І коли керуєшся виключно «хочу», то відрізняти їх стає дедалі складніше. До зустрічі.